Росія блокує обміни військовополоненими. Вже четвертий місяць українські захисники не мають шансу повернутися додому. Водночас полонених ворогів в Україні стільки, що доводиться облаштовувати нові табори. Чи готова до обміну українська сторона? Який мотив у росіян? Та скільки українців досі залишаються у бранцях РФ? Ірина Марків дослідила тему. Ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені. Українські герої потрібні Україні живими. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими. Півтора року минуло після операції з порятунку незламних оборонців Маріуполя. За наказом вищого військового командування в травні 2022 року понад 2,5 тисячі українських бійців з Азовсталі евакуювали в російський полон. Брат Вікторії був серед них. Моєму братові 25 років було ось вересні. Це вже другий день народження, коли він там в полоні. Тут його чекаю я, сестра, наречена його і батьки. 25-річний Олександр – кадровий військовий, молодший лейтенант. За півтора місяця до повномасштабного вторгнення долучився до лав тероборони, а вже в лютому став частиною маріупольського гарнізону. Це було його рішення. Я хотіла повпливати на це. Я не хотіла, щоб він йшов в цю сферу. Він хотів, він дуже хотів. 86 днів облоги Маріуполя. Важких боїв, блокада, евакуація. Брат не виходить на зв'язок. І ось Олександр у російських списках військовополонених. Де? В Оленівці. Там, де росіяни вчинили теракт. Його не було в цьому бараці. Він був в іншому. І з ним все гаразд. Потім нам вже сказали, він вийшов на зв'язок, він написав, що зі мною все добре. Це був останній і єдиний зв'язок із братом за час полону. Наразі сім'я Олександра знає про хлопця лише те, що він отримав травму Куприка і контузію. В якому стані захисник – невідомо. Ми всі вже побачили на прикладі великих обмінів, коли командирів міняли. Ми побачили, що немає неможливого. Мені хочеться дочекати свого брата та побачити його живим. 4337 громадян України досі перебувають в російському полоні, з яких левова частка – українські військові. Йдеться про тих, кого вдалося встановити. Такі останні дані Міністерства з питань реінтеграції. 7 серпня цьогоріч відбувся крайній обмін військовополоненими. Дякуючи нашим хлопцям, я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую. Слава Україні! З того часу обміни призупинено. Росія фактично заморозила процес. Триває повномасштабна війна, і ми маємо справу з агресором, який часто нехтує міжнародним правом і Женевськими конвенціями. Це стосується і взаємодії з Червоним Хрестом, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, і доступу міжнародних представників до місць утримання українських військовополонених. Тим не менше, перемовини не припинялись весь цей час. Тиск і дестабілізація населення – головна ціль росіян, каже політолог Тарас Загородній. Росіяни знають, що українці дуже цінують своїх військових, цінують життя кожної людини, і тому намагаються завжди грати на цих почуттях, тим більше, що всі країни по всьому світу знають, в яких жахливих умовах утримуються військовополонені. Тому вони використовують це в якості важелю впливу на Україну. А ще нехтують інтересами власних громадян. РФ не цікавиться долею своїх полонених, тому затягує обмін та створює різні перешкоди, зазначають в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Попри заяви міністра війни Росії Шойгу, який саме наприкінці літа назвав однією з головних задач СВО – освобождення вже не українських територій, а російських солдатів із полону. Одна з пріоритетних гуманітарних задач спеціальної воєнної операції – освобождення російських військовослужащих із українського плену. Вони кидають своїх солдат без бронетехніки в так звані місні штурми. Звичайно, що це робота на внутрішню аудиторію Російської Федерації. Тим часом в Україні місця для утримування російських бранців закінчуються. Наразі стоїть питання розширення їх кількості. Ми можемо підтвердити, що від початку літа значно зросла кількість російських окупантів, які потрапили до українського полону, як захоплені нашими захисниками, так і ті, які добровільно здались в полон, або безпосередньо на лінії фронту, або через
проект «Хочу жити». Була потреба створення нового табору утримання російських військовополонених. Буде ще один великий табір. За словами заступниці міністра юстиції Олени Висоцької, на початку повномасштабної війни в Україні не було відповідних спеціально створених місць для утримування військовополонених. А відповідно до вимог Женевської конвенції, стандарти утримування полонених військових формувань іншої країни мають бути вищі, ніж для в'язнів. Нам вдалося створити, попри от паралельно ведення активних бойових дій, з початком повномасштабного вторгнення, десь приблизно на літо 22-го року, у нас вже був табір, який відповідав вимогам Женевської конвенції, яка передбачає, що табір має створитись в глибокотиловій зоні. Наразі ж уже працюють над створенням другого такого табору. Не підвал, а світлі просторі кімнати. Повноцінне триразове харчування, повне медичне обслуговування, книжки, інтернет, всі необхідні побутові речі. А ще полонені вороги мають роботу, працюють 6 днів на тиждень, отримуючи заробітну плату. І як би важко не було нам думати про те, чи виконує Росія зобов'язання аналогічні по відношенню до наших військовополонених, ми орієнтувалися саме на те, щоб виконати всі вимоги, показати всьому світу, що ми європейська цивілізована країна. Я переконана, особисто переконана, що наші умови, коли ми їх доводимо до високого стандарту, вони все одно підвищують рівень, який надає Росія нашим полоненим. Тому що якби вони бачили теж катування або підвали сирі, холодні і так далі, точно би нашим воїнам було ще важче в полоні. Загалом за час повномасштабної війни відбулось близько півсотні обмінів військовополоненими. Понад 2500 українців вдалося повернути з російського полону додому. Ірина Марків, Геннадій Нікеєнко, подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.